Шановні господарі і господарини, сапраўды, у перамогі много бацькоў, а параза заўсёды сірота. Але ўрэшце што адбылося? На мой погляд, нічога незвычайнага не адбылося. Тое, што маецца на ўвазе, увогуле дэтэрмінавана, правамерна, вызначана палітычнымі варункамі гісторыі і часам. На рэферэндуме і на выбарах перамаглі антынацыянальныя, антыдэмакратычныя сілы, кажуць, так іхняя перамога ледзьве не метафізічная, яна бы боскі праклён, лунае над нашай зямлёй ці не з першага дня яе стварення, спярша выгляд біблійскага зла, затым чужынскага панавання і врэшце камуністычнага ачмурэння. А гаварыць пра перамогу аднаго з бакоў магчыма было б у справядлівым роўным спаборніцтве, у двубою. У нас жа ніякага спаборніцтва не было. Было радостное, эйфоричное, может быть, помкнение национальной элиты до воли, которая, кто скажет в нашей истории, помкнение национальной истинности до самовызначения, боской воли с темры до светла, с пригнетом до справедливости. В истории телес подкинули нам несколько звабливых моментов и привабных магчимостей. Сдалось, треба не прозевать, ухопиться. Хоть наприконці истории може і вдасться. Правильно здалося. Нельга було не скористати хоч би мізерний шанець, маленькую надію, іначе нащадки б нам не дарували. І не наша вина, що тепер не вдалося. Звершення їм не могло удасться. З гэткими неадекватними сродками у гэткі блытаны час. Ты з гэткими супротивниками, якія сперша подло згулялі у пантаўкі, обнадеяли, а пасля эффектно за один день задушили надею. И диво что, нация на першую особе яе свядомой элиты только адчула першы покліч да волі, только паспрабавала намагчыся на першыя вызвольныя высілкі, а яны рыхтавалі свою силу аж 70 год. 70 год выкручивали руки, сеяли отруту, довели нацию до политической дистрофии, поклали ее на царапанную канапу для новых покут и новых экспериментов. А бабам поставили войско, милицию, суды, прокуратуры, оман у черных масках с автоматом Калашникова. А мы змушены одно закликать, апеллуючи до розуму и сумления. Нация поднялися наперед на змагання за правду и волю. Нация не поднялась, у яе не стало силы. Але тады что? Назирать равнодушно и разум канать? Думается, не. Не канать и не демонстрировать уласного бессилия. Бить у званы в день и ночи, усіляк дозволюваться до кожної змарнелой души. Белорусов в годе спать, еще не вечер, еще не все долги сплочены нами и нам. Не белорусов, как доумелись, что у варунках незалежной державы им так само выделяли заможные и беспечные. Коммунизованная интеллигенция дає розуму. Яе рацию, коли эмоции яе сохли, атрофировались за 70 год. Шкода, селянство як класс для нации здається страшным. У нас не стало селянства. Зато и вырос рабочий класс. Класс наемных работников. Важно зрозуметь, что он себе думает. Не будешь он вечно гибеть, чекає президент, запустить заводы и всех накормить. Мусит же есть и треба и сёння. И молодь. Коли у БНР ёсць якое хіба, так найперш тое, што з-пад ягонай увагі неяк выпала моладзь. Моладзь сённяшняя сила и завтрашняя надея. Яна ўжо ўбачыла бел-чырвона-белы дзяржаўны сімвал і не прыме БССРовскі сцяг. Таксама як і тых ідалаў, што давялі іхніх бацькоў да галечы. І не павінна шукацца на новых. Уже яна валодае, калі не самым перадавым вучэннем, то хоць бы здаровым сэнсам. Так было заўжды і ўсюды. Толькі таго не было ў нас, скамунізаваным СССР. Але камунізм атрутнае зелля, якім атручваюцца аднойчы і ці канаюць, ці засцерагаюцца ад яго да скону, выпрацоўваецца імунітэт. Значыць, асветніцтва, так і асветніцтва, не аддаючы яго наводку іншаму, тым ліку палітычным імітатарам, якія займаюцца ім, бо тое цяпер модна, а можа і выгадна. І не саступаючы угалоўным,
у нашій святой і величній справі, якою з'являється білоруська державність. Тепер уже певно видать, що без суверенної державності не буде нічого. Без яє національна ідея, мертва ідея. Так, до Білорусі треба ще йти. Як, якими шляхами? Тільки демократичними, тільки християнськими і моральними. Велич нашої мети вимагає того, без розпачі і відчаю, з твердою головою, без ейфорії і головокруження від поспіхів, якої нередко тягне сердечний боль розчарування, без самоєдства у власних шерогах, хоч би і при невдачах. Керівництво, відомо, не святі люди, здольні на помилки, але справа в тим, як відносяться до тих помилок, як і до певних удач. І не дай Бог розколу, як би він не називався і якими б він причинами не оправдувався. Кожний справді абсолютно правий Станкевич. Не треба тепер різких рухів. Ми на дорозі з вельми крутими виражами, і всякий різкий рух виносить нас за межі дороги, аж за межі дороги при таким руху все, погибне. Треба так само зрозуміти, що не тільки вся історія зв'язана, нашого Білоруського народного фронту зв'язана з Поздняком, не тільки ее народный стяг этого фронта, как сказал Станкевич, абсолютно правильно. И он еще инженер и пачка этого фронта. И я хочу попередить, что стративший благодаря стяг этого пачку, стративший Поздняка, белорусский народ страчивает все. Теперь вы только подумайте, что скажут наши вороги, які підніметься верхом урочистості, так сказать, і радості, коли це відбудеться. Уже говорка йде про кризис БНР. Нема у БНР ніякого кризису. БНР не досягнув, может быть, задач, потому что задачи были размерно высокие. Надто великие задачи он перед собой поставил, и, может быть, не хватило силы. Але ни у него не хватило силы. Не хватило силы у нации. Треба ще зрозуміти, що Білоруський народний фронт незвичайне, хоч би і демократичне згуртування, а найперший і самий коренний осередок національної демократії, від якого йдуть, щоб усі інші демократичні атоженки. Усі ті демократичні партії, об'єднатися з якими, звісно, не супроть БНР і агітують, так сказати, наше керівництво. Усі ці демократичні партії треба поглядіти ще. Які це партії? Я закінчу. БНР, несумненно, володає істиною. Ягона ідея відродження, безумовно, самая безпечная і світла ідея нації. І не його вина, що вона досюль зостається нереалізованою. Мабуть, уже 7 років надто короткий термін, за який не розрушить те, що змерзлося і скам'яніло за стагоддзі. Тепер можна поставити питання так. Чи варто було спробувати то і рушити? Так, треба було. Треба було вчора, треба сьогодні, і як показав опит, треба буде завтра і післязавтра. Іначе жити нельзя. І на це потрібно розлічувати детальні свої сили Білоруський народний фронт.